Одеса та область повністю забезпечені зерном та борошном власного виробництва. Про це повідомили в департаменті аграрної політики. Так, минулоріч одеські аграрії отримали рекордний врожай пшениці – більше 5 мільйонів тонн. Експерти зазначають, такий запас дозволить не тільки забезпечити власними потребами регіон, але й експортувати продукцію. Тим паче, що зараз аграрії помічають тенденцію росту цін на продовольство. Це дозволило б підвищити регіональний ВВП. Зазначу також, що проблем в Україні із нестачею зерна не буде. Адже країна споживає значно менше, ніж виробляє. А ось як закриті порти та призупинений експорт вплине на інші країни – питання відкрите. Звичайно, ми забезпечені, і наш регіон, і країна в цілому, ми забезпечені зерном цілком. Можу зазначити так, що якщо країна виробляє 100 мільйонів тонн зерна, а споживає країна взагалі 20 мільйонів тонн зерна, тобто ми щорічно біля 80 мільйонів тонн експортуємо і годуємо інші країни. Тому питання продовольчої безпеки для самої нашої країни на сьогодні не стоїть. Ми забезпечені цілком і повністю. Але що буде робити світ? Якщо ми не розблокуємо порти, якщо ми не вирішимо розширення каналів збуту на експорт, то це зерно залишиться в нас в країні.